реактивными дивизион, занимаюсь на Бусоле, бусолист. То есть ваша задача именно координаты, которые вам задаются, да, выставить, да? Да, выставить, ориентировать машины, ограды. И чекаем цели. 2.93! БМ 21 град. Так. Як часто приходиться працювати? Буває таке, що кожен день по декілька разів. Буває так. Ну, взагалі кожен день працюємо. Готов. По команді залпом будемо двома машинами. На 333. В сторону Бахмута. Работаємо. А як контрбатарейна боротьба? Часто заліта? По-разному. Буває. То есть попадали, да, хлопці? 5 снарядів зарядить, зарядить. 5 снарядів зарядить. Залпом. 333. Може, ще хочеться сказати рідним державі, будь ласка. Рідним привіт хочу передати, сказати, тримайтеся, все буде добре, перемога скоро за нами. Міцного здоров'я всім побратимам. Треба освобождати територію, їхати домой. Джона, відбігаємо. Згодом.